І на сам кінець поговоримо про кіно. Як виявилося, у середньому українці ходять до кінотеатрів менше, ніж один раз на рік. Про таку статистику заявив очільник Державного агентства України з питань кіно Пилип Іллєнко. Він розповів, що лише близько 2 мільйонів наших співгромадян відвідують їх більш-менш регулярно. Що цікаво, Іллєнко повідомив, що в українській кіноіндустрії можна спостерігати процес перевиробництва та заявив, глядач не готовий споживати таку кількість фільмів.